Вітаю, ви дивитесь вечірній випуск новин на 51-му телеканалі. У студії Тетяна Концевич. У Дніпрі вшановували пам'ять десантників, які 4 роки тому загинули під час посадки літака Іл-76 в аеропорту Луганська. Захід розпочався о 6-й вечора з хвилини мовчання. По загиблих відслужили молебен. Присутні поклали квіти до пам'ятних знаків із зображенням бійців 25-ї бригади повітряно-десантних військ. Докладніше про захід дивіться у наступних випусках новин на 51-му телеканалі. У Дніпрі мешкає єдина в Україні людина, яка отримала звання «Почесний донор – Герой України». За своє життя Володимир Ніколаєв здав 558 літрів крові, в тому числі 240 літрів плазми. Кров Володимир Костянтинович здає виключно безкоштовно. 72-річний Володимир Костянтинович Ніколаєв – почесний донор – Герой України. Зранку йде до обласної станції переливання крові. Володимир Костянтинович здає кров на цій станції протягом 42 років. Донор перевзувається та прямує до реєстратури за направленням. Його ім'я знаходять у єдиному реєстрі, перевіряють дані, видають картку. Все в порядку. Дякую, що приїжджали. Володимир Ніколаєв заповнює картку активного донора. Спочатку був один листочок, а тепер їх, бачите, скільки. 3-4, більше, більше, більше. Ну, контроль к врачу. Він там буде мірити давлення, то все, все буде робити, а потім далі. Далі огляд у терапевта. Донору вимірюють тиск. Він у нормі. Здрасте, дівчинка. Здрасте. І вас також, дорога моя. Всього хорошого. Звісно, так. Вам теж всього найкращого. У відділі заготівлі крові Володимир Костянтинович лягає на кушетку. До нього приєднують апарат плазмоферезу. Для підсилення потоку крові Володимир Ніколаєв стискає та розтискає кулак. Це потрібно завжди. В цьому я убедився давним-давно. Це потрібно завжди. У цьому я переконався давним-давно. Люди завжди потребують цієї допомоги. Весь час. Хтось народжує, хтось потрапив у катастрофу, хтось воює. Всякі справи. Тому це потрібно завжди. Для лікування, для травм, для всього. І ніколи не буде зайвим. Тому чи можеш, допомагай. І ніколи не буде лишнім. Тому можеш, чи можеш, допомагай. Володимиру Ніколаєву 72 роки. Граничний вік для донорів в Україні – до 60. Вікова межа існує. Вікова межа від 18 років до 60 років. Така вікова межа для донорства. Йому на сьогоднішній день вже 72 роки, але ми йому дозволяємо в вигляді виключення здавати плазму. Вважаючи на те, що в нього такі доволі добрі показники здоров'я, він слідкує за своїм здоров'ям. В світовій практиці такого немає взагалі. Цієї норми у світі немає взагалі. Лікарі, як всі люди, намагаються перестрахуватися. Від 18 і до того, поки тобі дозволяють твої показники здоров'я. Наталія Гуристримба каже, що регулярна здача крові омолоджує організм. Кроводача вона стимулює, омолоджує організм, де з деякій мірі, можна так сказати. Протипоказань для донорства відсутні в тому разі, якщо здорова людина, якщо вона себе добре почуває, якщо в неї немає якихось захворювань, немає хронічних захворювань, то людина спроможна здати 450 мл крові. Якщо в тебе є можливість, допомагай, чи можеш людям. От я чи можу, допомагаю. Я просто думаю, що це повинно бути притаманне всім. Оксана Ващенко, Сергій Кочет. Новини 51-го. У Дніпрі 11 червня о 6 ранку перекрили одну з половин центрального мосту. З того часу громадський та приватний транспорт курсує іншою стороною переправи. Рух здійснюється у реверсному режимі. На самому ж мосту тривають підготовчі роботи, якими займаються працівники комунального підприємства «Дніпроавтоміст». Детальніше у сюжеті. На цій половині мосту, яку почали ремонтувати минулоріч, зняли тимчасове асфальтне покриття, яке уклали у грудні 2017-го. Поки триває тендер, у якому обирають підрядника, що ремонтуватиме міст, підготовчими роботами займаються працівники комунального підприємства «Дніпроавтоміст». Сьогодні ми прибираємо залишки асфальтобетонного покриття, що залишилося після фрезерування, і готуємо міст до подальшого ремонту. В подальшому планується відновлення вирівнюючого шару для укладки гідроізоляції. Для укладки
реалізувати. Готуватимуть до ремонту і ту частину мосту, якою зараз рухається транспорт. Її перекриють пізніше. На тій половині мосту у нас буде те ж саме: розбір асфальтобетонного покриття, розбір передньої огорожі, розбір тротуарних блоків, демонтаж деформаційних швів, і потім в зворотньому порядку укладка нових деформаційних швів, встановлення нової перильної огорожі і заміна опор контактної мережі. Машини їздять по тій частині мосту, що не ремонтували минулоріч. Реверсне движення зараз відбувається в ручному режимі. Реверсний рух наразі відбувається в ручному режимі. Це пов'язано із тим, що були зірвані строки поставки обладнання. Воно буде трішки пізніше. Найближчим часом ми чекаємо поставки обладнання, і реверсний рух буде регулюватися в автоматичному режимі. На сьогодні рух смугами здійснюється по часовому графіку з 6 ранку до 15 години з лівого берега дві смуги, і з 15 години до 6 ранку дві смуги з правого на лівий берег. Приїжджає поліція, екіпаж допомагає перекривати рух. Працівники Дніпроавтомосту виходять і переставляють дорожні бої з одної смуги на іншу. Із одної полоси в другу. На заїзді на місто творюються затори. Водій авто Андрій розповідає, він їздить мостом у той час, коли машин небагато. Вижу, що пробки, але, якщо чесно, я виїжджаю. Бачу, що затори є, але, якщо чесно, я виїжджаю з лівого берега вдень, вертаюсь пізно ввечері. Мені зручно, я в заторах не стою. Я бачу, що люди стоять в заторах вранці та ввечері, в години пік затори є. Вечором, в часи пік пробки є. У майбутньому центральним мостом обмежать рух повністю для всіх видів транспорту. Дату перекриття не назвали. Вікторія Журавель, Кирило Новіков, новини 51-го. Вік не перешкода. 14 червня у Дніпрі відбулася генеральна репетиція акції університету третього віку «Танцююче місто». Біля 300 учасників, які вже перебувають на пенсії, спробують встановити рекорд України в категорії «Масові заходи». Що готують та як танцюють пенсіонери – дивіться далі. На фестивальному причалі о 9 ранку зібралося близько 300 пенсіонерів. Вони готують танець, який присвячують Дню Незалежності України. У фіналі учасники мають утворювати напис «Дніпро». Моя роль найпростіша. Я людина маленька, яка викладає у слові «Дніпро» букву «І». Беру участь у флешмобі, щоб показати, що наші пенсіонери дуже активні, живуть своїм життям. Хочеться сказати, що ми так і будемо продовжувати. Більше сотні учасників акції мають вік понад 70 років. Учасниці Раїсі – 75. Я займаюся спортом, я гімнастикою кожне утро, 40 минут. Я займаюся спортом, гімнастикою, кожний ранок, 40 хвилин. Обливаюся холодною водою. На вулиці у мене літній душ. Я почуваю себе добре. Отримую велике задоволення, тому що спілкування. Багато друзів знаходжу. Потім протягом року ми спілкуємось один з одним. І потім в течение года ми общаємося вже друг з другом. 2, 3, 4, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Для 280 чоловік була придумана постановка. Для 280 чоловік придумана постановка у такому плані, щоб люди в їхньому віці, а їхній вік складає до 80 років, і 13 чоловік у нас понад 80 років. Рухи були підібрані так, щоб люди з їх неактивним способом життя мали змогу спокійно, плавно повторити ті рухи, які ми для них підготували. Спокійно, плавно повторити ті движення, які ми для них приготували. Сама акція «Танцююче місто» відбудеться 16 червня о 19:00 на фестивальному причалі. Анатолій Івченко, Олександр Шалдибін, новини 51-го. Студенти Сумського національного університету виготовляють екопосуд – м'ясні гранули та сало рослинного походження. Використання м'ясних гранул дозволить здешевити м'ясні страви, вважають розробники. Сало виготовили на основі рослинної олії. Науковці зараз вдосконалюють його смак. У лабораторії також працюють над проектами, які можна використовувати у кондитерській справі. Студенти також виготовляють органічні чіпси, бісквіти без додавання яєць та ріжки з груші для морозива.
То всі компоненти вони рослинного походження досить, ну, вони не шкідливі для нашого організму. Для м'ясних гранул вони використовуються в незначних дозах, тому ніякого впливу на наш організм вони не будуть мати. М'ясні гранули ми можемо додавати у різні фарші для котлет, для сосисок, серделяк, різних напівфабрикатів з м'яса. Воно так на сир наче схоже. Його можна смажити, варити, і воно не втратить свою консистенцію. Також ми можемо зробити його зі шкірочкою, а також з м'ясною прошаркою, яка буде імітувати саме сало з м'ясом та шкіркою. Всі вважають, що суфле – це дуже складна страва, яку нереально приготувати в домашніх умовах. Я пропоную саме даний порошок, який потрібно просто залити водою, збити, випекти і суфле готово. Основними компонентами це є сухий порошок з органічних абрикос, цукор та також білок яєчний. Дніпровський електротранспорт повідомив про тимчасове зупинення руху трамваїв на маршруті номер 17. 15 червня у зв'язку з видаленням аварійних дерев на вулиці Миколи Родимка в районі трамвайного депо з 12 до 13 години буде тимчасово зупинений рух трамваїв на маршруті номер 17. На другому етапі чемпіонату України з ралі, котрий проходив в Умані 9 та 10 червня, автогонщики долали 10 спецділянок, перші дві з яких у межах міста. Загальна дистанція траси складає 250 кілометрів. Представники Дніпра не потрапили на п'єдестал. Кращий результат показав екіпаж пілота Олександра Фельдмана та штурмана-дебютанта Юлії Жаткіної. За підсумками заїздів, вони посіли 5-те місце у своєму класі – та 10-й у загальному заліку. Складність траси екіпаж з Дніпра відчув вже на самому початку гонки. Тому й у підсумку наші автогонщики не фінішували у призах. Морально мене немножко вибило то, що ми... Морально мене трохи вибило те, що на другому проїзді, буквально ж на першій хвилині, ми не вписалися у повороти і вилетіли на великій швидкості з траси. Це було неймовірно важко, але безумовно цікаво. Не по-людськи важко, виснажливо. Багато нервів витрачено, сили, енергії. Багато зусиль віддаєш, щоб хоча б фінішувати. Ми повинні працювати у тандемі. Мій пілот дуже титулований, а штурман – дебютант, котрий поки що себе лише випробовує в цій ролі. Штурман, який просто себе пробує в цій ролі. 30-градусна спека перетворила ґрунт спецділянок на суху пустелю. І кожен віраж та гальмування на трасі супроводжувалось товпами пилу. Екіпажі, котрі їхали впритул до своїх конкурентів, майже не бачили дорогу попереду, тому не обійшлось і без аварій. Окрім важких погодних умов, пілоти та штурмани боролись зі складною трасою, котра в Умані насичена трамплінами. Перше місце – це завжди приємно, тому ми задоволені. Взагалі, саме цікаве – це така спека, яка була, тому що це така якась неймовірна вона. При тому, що ми взагалі хвилювалися, щоб не пішов дощ, тому що тоді траса, мабуть, була непроїзна. Але вже під кінець ми думали, що краще б він пішов і вона була непроїзна, бо просто неможливо було витримати це все. Додамо, що на етапі в Умані за перемогу боровся ще один змішаний екіпаж – Олександр Козлов з Києва та Олександр Островський з Дніпра, котрі пілотували Subaru Impreza. Вони посіли 5-те командне місце. Микита Дріченко, новини 51-го. На цьому вечірній випуск новин завершено. Наступні дивіться вже завтра о 7:30 ранку. До зустрічі!